Ним можна гасити майже все, окрім металів. Рятувальниця Інна Фоміна розповідає про переваги та недоліки порошкових вогнегасників. Знайомить із іншими видами приладів для гасіння, тактикою дій при різних видах займання. Її уважно слухають працівники структурних підрозділів військової адміністрації. А після детального інструктажу – майстер-клас. Коли ми висмикуємо чеку, ручка у нас вже працює. Гасити треба з навітряної сторони. Відстань у нас 1-2 метри. Гасити треба не саме полум'я. Ми не збиваємо полум'я, ми гасимо конструкцію, яка горить. Круговими рухами. Практика у навчанні – головне. Першими зголосились приборкати займання вогнегасником, фахівчиня відділу містобудування та керівниця стоматологічної клініки. Я ніколи не користувалась вогнегасником і зізнаюсь, мені це завжди було цікаво, тому що наразі життя і треба мати навички користування. І завжди я думала, як це. Ну, не важко, проте трошки було не страшно, переживала. Окрім того, що ми тут навчилися сьогодні саме мануальне користування, ще нам доповіли, як правильно гасити, тобто, звідки треба починати, як розпостраняти, тобто те, що ти сам зрозуміло не знаєш. Співробітники ЦНАПу, працівники культури та освітяни – ось що розповідають про знання, які отримали сьогодні на навчаннях. Отримала корисні навички користування різного виду вогнегасниками. Раніше не все знала, скажу чесно. Тепер знаю, як ними користуватись. З'являється їх багато видів буває. Ми користувалися там одним, може другим, а їх, оказується, дуже багато видів. Було дуже цікаво. Покровською міською адміністрацією сумісно з працівниками Державної служби по надзвичайним ситуаціям були проведені планові навчання по використанню первинних засобів пожежогасіння для працівників адміністрації та її структурних підрозділів. Інна Фоміна зазначає, практика на таких навчаннях передусім важлива тим, що дає можливість людині побороти свій страх. Та озвучує ще певні деталі щодо користування різними видами вогнегасників. Тримати вогнегасник в правильній позиції, якщо це порошковий, не можна його перевертати, якщо це вуглекислотний, не можна братися за раструб, тому що можна отримати обмороження. І загасити пожежу. Якщо людина вже розуміє, що вона не може впоратися вогнегасником, необхідно провести заходи з евакуації населення. Наша співрозмовниця переконана, якщо людина в спокійній ситуації знає, як правильно користуватись вогнегасником, то при справжній пожежі у неї спрацює м'язова пам'ять і вона зможе приборкати вогонь.